Всім привіт, друзі! Це чергове заняття з вивчення основ JavaScript на моєму каналі, і сьогодні в нас буде дуже багато практики. Сьогодні ми з вами будемо робити to-do list на мові програмування JavaScript, а також використовуючи HTML та CSS. Взагалі, що таке to-do list? To-do list – це в нашому випадку буде такий застосунок, де ми можемо вписувати свої плани на день, натискати на кнопку Add Task, і вони будуть тут з'являтися. Наприклад, можемо вписати сходити до стоматолога чи прокинутись о 5 ранку. Ну, так роблять всі успішні люди, і ми, сподіваюсь, колись почнемо. Хай там як. Перед нами завдання відтворити ось такий вигляд в нашому локальному прикладі. Чому я вибрав саме цей приклад? Тому що він мені найбільше сподобався. Це дуже просто. Вибачайте, але в нас тут на курсі панує авторитаризм. Отже, ми хочемо відтворити такий вигляд, тож давайте без зайвої патетики відразу приступимо. Давайте першим ділом ознайомимося з структурою нашого проєкту. Що у нас тут є? У нас тут є файл index.html, файл script.js та файл style.css. Тобто свята трійця, непорушна свята трійця. І в нас в файлі index.html ми достукуємось до, точніше підключаємо style.css та script.js тут таким чином. Давайте першим ділом перевіримо, чи все в нас гарно працює. Якщо я тут виведу h1, нехай буде hello. І тепер давайте я запущу в локальному сервері. Подивимось, як це працюватиме. І бачимо, є текст hello. Все просто прекрасно. Тепер давайте приступати до діла. Що нам потрібно першим ділом? Давайте змінимо шрифт. Ви бачите, в нас такий шрифт досить дефолтний, негарний. Він мені не подобається. Отакий гостренький серіф. Тобто, якщо ми з вами зараз пропишемо ось таку річ, а візьмемо HTML, body, пропишемо font family, sans serif. Якщо пропишемо таку штучку, побачимо, що наш шрифт стане більш такий заокруглений, без ось цих гострих кінцівок. Він мені подобається більше. Це не точно такий самий, як і тут, проте я не маю можливості дізнатися, який саме це шрифт, тому що він тут, бачите, це просто картинка, та й нам не обов'язково це робити. Це не заняття з вивчення CSS, це заняття з вивчення JavaScript. Тому наразі, я думаю, такий варіант буде цілком для нас прийнятний. Отже, рухаємось далі. Далі нам потрібно прописати ось такий бекграунд для всього нашого сайту, такий голубенький. Давайте дізнаємось, який він. Тут на сайті достатньо перевірити цю картинку. Навіть не картинку, а візьмемо будь-який текст. Бачите, тут і color, натискаю сюди, і відкривається ось така палітрочка, яка дає нам можливість ось так гарно вкрасти з сайту значення кольору. Краду ось цей колір і прописуємо бекграунд color такий. І ще обов'язково потрібно прописати height 100%, щоб наш контент був на всю висоту екрану. І бачимо тепер ось така гарна ситуація. Добре, все класно. Йдемо далі. Наступним ділом створюємо ось такий контейнер для нашого туду-ліста. Яким чином? Давайте створимо тут, видалимо цей H1, він нам не потрібен. Створимо першим ділом контейнер, якому ми задамо стилі для центрування ось цього внутрішнього блоку. І пропишемо тут div клас туду контейнер. А зараз зрозумієте, чому я так зробив. Зараз цьому туди контейнеру я пропишу ось таку штучку. Туди контейнер. Прописуємо, давайте йому вкрадемо знову ж таки звідси ось цей бекграунд. У нас буде бекграунд color ось такий. А ширина в нього буде, ну не знаю, давайте умовно width. Скільки тут? Ну давайте 80%. 80%. І height нехай буде десь так само, приблизно так само. Ну, давайте нехай буде 60%. Так, є. Тепер зробили це. Давайте подивимося, як це виглядає. У новому сторінку. Наразі це не виглядає ніяк. А чому? Давайте перевіримо. У нас тут досі hello, тому що я, мабуть, не зберіг. Так, я не зберіг HTML файл. Є. Тепер подивимося, як це внесе. У нас є контейнер, в якого висота пуста. Правильно, тому що контейнеру потрібно здати величину. Давайте задамо контейнеру. Контейнер. Width 100%. Height 100%. Тепер є, отримали. Я думаю, ви розумієте, в чому суть. Оці 80% та 60% у випадку туду контейнера будуть йти від контейнера. Тобто, якщо я тут пропишу, якщо контейнер буде 100 пікселів в ширини та 100 пікселів висоти, тоді, відповідно, наш блок туди контейнер матиме 80 пікселів ширини та 60 пікселів висоти, тому що 80% від 100 пікселів – це 80 пікселів, та 60% від
100 пікселів, знову ж таки, це 60 пікселів, так? Але це якщо математика дуже проста. Якщо вона трішечки складніша, тоді в нас тут буде, так як ми зробили, контейнер матиме 100% допустимої йому ширини та висоти. А що це мається на увазі? Тобто, дивіться, у нас є TechBuddy, якому ми прописали height 100% і по дефолту він має 100% ширини. Тобто при даній ширині екрану, якщо ми ось так, наприклад, поставимо, бачимо, наш TechBuddy матиме 761 піксель ширини та 609 пікселів висоти. Наш контейнер, відповідно, оскільки ми прописали йому 100 та 100, матиме ті самі розміри. А от наш блок, який йде всередині контейнера, div з класом todo контейнер, коли ми тут збережемо, то побачимо, що він матиме відповідно 80% ширини до 761 пікселя, а це в нас буде 609 пікселів, та 60% висоти відносно 609 пікселів, а це в нас буде 365 пікселів. Я думаю, математика для вас зрозуміла. Якщо ні, будь ласка, передивіться мій курс з вивчення HTML та CSS. Я знову ж таки забув про ось цю дебільну вкладку. Вибачайте, я її вже приховую. Отже, як ми працюємо далі? Дивіться, нам потрібно розташувати цей блок посередині нашого екрану. Яким чином? Ми прописуємо для контейнера, власне, тому я його і створив, display flex. Тепер, justify content center та align items center. Це дуже зручний приклад того, як можна розташувати блочний елемент посередині нашого екрану по вертикалі та горизонталі. Бачите, все шикарно працює. Наступним ділом нам потрібно зробити ось такі опуклі кути для ось цього блоку. Яким чином? Знову ж таки, все надзвичайно просто. Властивість border radius. Прописуємо, нехай буде 20 пікселів. Оновили і бачимо, виглядає приблизно так само. Далі створюємо заголовок всередині цього блоку. В HTML-ку заходимо і в todo контейнері прописуємо H1. Нехай буде з класом todo title і todo list з маленькою, здається, так? Там було? Ні, з великою. Окей. Todo list з великою. Є. Давайте подивимось. Виглядає все дуже страшно, тому що в нас не прописано білий колір для цього заголовка. Давайте, власне, пропишемо. Todo list. Зробимо ось таку річ. Хоча, в принципі, можемо і в todo контейнері прописати. Color. А нехай буде white. І text align. Center. І ці стилі успадкуються нашим заголовком. Бачите, все класно. Далі потрібно додати трошки більший відступ згори. Давайте додамо йому внутрішній відступ, тобто padding. Padding top лише додамо. Нехай це буде, хоча навіть не так, не тільки padding top, а й взагалі всі можливі паддінги. Давайте пропишемо, нехай буде padding по боках. Давайте умовно по боках нехай буде 50 пікселів. Загалом нехай буде просто 50 пікселів всюди. 50, ой-ой, padding, 50 пікселів. Давайте подивимося, як виглядатиме. Все класно, тільки він розширився, тому що padding, як ви бачите, розширює наш блок. Тому що, власне, якщо ми не змінимо одну важливу властивість, а саме box sizing, padding буде впливати на зміну ширин та висот нашого блоку. Тому, якщо ми пропишемо box sizing border box, таким чином він не впливатиме. І ці відступи будуть суто внутрішніми, і блок не буде розширюватись до непотрібних нам меж. Тому пропишемо box sizing border box. Знову ж таки, якщо для вас що-небудь з цього всього не зрозуміло, будь ласка, обов'язково пройдіть мій курс HTML CSS, тому що тут JavaScript, і це я хочу зробити на швидкоруч, тому що нам потрібно в першу чергу прописати логіку. Отже, рухаємось далі. Нам ще потрібно прописати ось цей input. Давайте його створимо. Нехай буде нижче. У нас буде йти. Давайте створимо його в окремому div. Div з класом input. Ой-ой. Input container. В ньому буде йти текстовий input. Input type text. І кнопка. Кнопка add task. Button add task. Є. Yeah. Давайте подивимося, як виглядає. Виглядає ось таким шикарним чином. Давайте змінимо стилі, пропишемо йому трошки більше, давайте пропишемо йому клас, або навіть не так. Давайте візьмемо ось цей селектор input container і для input пропишемо стиль ось таким чином. Дамо йому трошки більшу висоту, height нехай буде 50 пікселів, подивимося як виглядає, ой-ой, жах, трошки забагатько, нехай буде 30 пікселів. Ось таким чином, добре.
Можемо ще змінити колір ось цього outline, тому що цей чорний не дуже гарно виглядає. Пропишемо тут outline color. Outline color. Давайте нехай теж буде білий, тому що ось так воно виглядатиме. Повністю прибрати outline не можна, тому що це неправильний підхід. Якщо ми просто пропишемо outline none і приберемо, наприклад, це, і виглядатиме таким чином, це, звичайно, виглядає гарніше. Проте підхід не зовсім правильний. Нам не можна видаляти outline сайту, тому що це потрібно для кращого accessibility, для кращого її доступності людей будь-якої категорії до вашого сайту. Тобто люди незрячі так само мають мати можливість мати ось таким чином перемикатися між кнопками та інпут-полями, розумієте? Отже, тим не менше, знову ж таки, це не про CSS. Добре, рухаємо далі. Кнопочка, давайте простилізуємо нашу кнопку. Яким чином? Давайте дамо їй, давайте дамо їй спершу клас. Ні, клас не потрібно, робимо ось таким чином. Робимо ось так, і тут буде button. Тепер, background color, очевидно, red. Тільки не пам'ятаю, чи прям там red. Ну, давайте... Чи бути настільки скрупульозними, чи ні, не знаю. Давайте, окей, якщо я вже почав цей шлях, давайте дійду до кінця. Тут у нас виходить, що колір ось такий. Не знаю, чи він взагалі не відрізняється. Добре, даремно, витрачені 30 секунд вашого життя, вибачайте. Але ваші тіктоки нічим не краще. Хай там як. Добре, давайте дамо нашій кнопці трохи більшу висоту відповідно до цього інпута. В нього 36 пікселів, таку ж висоту давайте дамо кнопці. Нехай буде height 36 пікселів. Новому виглядає ось так. Давайте приберемо border. Border none. Тепер виглядає взагалі шикарно. Тепер давайте ще додамо курсор-поінтер. Курсор-поінтер, щоб була ось така ручка, коли ми наводимо. І виглядає гарно. Чудово. Тепер давайте зробимо білий колір, так як в них тут на сайті. Давайте зараз приберемо, точніше не приберемо, а поставимо тут просто color. Color і 3F-ки. Звичні для нас. Прекрасно. Дивіться, в нас тут є невеличкий відступ, в них на сайті немає, але мені в нашому випадку подобається трохи більше, тому що, ну, це відступ повинен був би бути. А, ще важливо, бачите, інпут в них значно ширший, ніж в нас. Давайте зробимо цей інпут трохи ширшим. Наприклад, я не знаю, давайте умовно дамо йому width. Нехай буде, давайте подивимося, як буде виглядати 60%. От так виглядає гарніше, трошки більше, мені здається, ніж було. Добре, прекрасно. Тепер наступне. Наступне ми прописуємо, власне, тут вже наші елементи. Але ми не будемо прописувати їх статично в HTML, а тут вже приходить діло появи JavaScript. Тому що ми хочемо, щоб цей елемент з'явився тут лише тоді, коли ми введемо тут яке-небудь значення, натискаємо на Add Task, і тоді нижче з'являтиметься який-небудь контент. Це вже, власне, робота JavaScript, створювати динамічний контент. Тож, давайте зараз перейдемо до цього. Отже, першим ділом все-таки я трошки помилився, обмовився, нам потрібно створити тут список наших справ, які ми плануємо робити. Він буде в нас, давайте нижче, нехай йде UL, нехай буде з класом to-do list. Спершу він буде пустим, тобто в нього тут не буде ніяких li, але ми будемо їх динамічно додавати. Яким чином? Давайте нарешті перейдемо в нас наш скрипт-файл. І давайте дам на весь екран, щоб було трохи зручніше. І зараз давайте першим ділом достукуємо до наших елементів. Const. Нехай буде button дорівнює. Уважно, document. Get. Навіть не так, query selector. Це коли ми намагаємось знайти який-небудь елемент. Ми достукуємось через query selector до, власне, цього селектора, який нам потрібен. Наша кнопка має, давайте дамо її все-таки клас. Або навіть так, можемо зробити ось таким чином. Input там type container. Button. Це буде вона. Так само нам потрібно достукатись до ось цього списку. Це буде list, const, list. Дорівнює повторення цього синтаксису. І це в нас буде to-do list. Ось таким чином. To-do list. Так, що нам ще потрібно? А, нам ще потрібно достукатися до цього інпута само собою. Тому зараз беремо input контейнер знову ж таки. І можемо перед лістом. Const, нехай буде input. Дорівнює document. Query selector. І input. Ви пам'ятаєте про ось ці методи дорівнює. Забув. Ви пам'ятаєте про ці методи глобального об'єкта document. Є query selector, але є так само інші. Наприклад, ми могли б достукатись через документ getElementById. Це якби ми прописали тут яке-небудь ID, наприклад, цього UL. ID дорівнює там T,
тест, тоді ми могли б тут використати ось власне це тестове значення тест, так? Або могли б get element by class name. Але проблема цього методу то в тому, що він повертає масив, псевдомасив, точніше, всіх можливих елементів, які мають такий клас. Але у нас є кращий метод, в даному випадку query selector. Ми передаємо йому власне той селектор, який нас цікавить, і він поверне одне єдине значення. Давайте перевіримо, чи це спрацює. Очекайте, приберу це ID, воно не потрібне. Давайте в консольці зараз я виведу всіх ось цих братанів наших. Так, і це в нас буде input, це в нас буде list. Давайте перевіримо. Так, тут прикриємо, і є. Бачите, наводжу навіть на цей елемент, і в нас все класно відображається. Рухаємось далі. Ми створюємо подію на натиск кнопки. Так от, коли ми натискаємо на кнопку ось цю button, там де add task, має щось відбутись. Тому давайте беремо button, add event listener, тобто прописуємо event, click, і всередині буде функція. Тут вже можемо використовувати нарешті стрілкові функції, про які ми з вами говорили в попередньому занятті. І що ми тут зробимо? Давайте першим ділом зробимо ось таку штуку log input крапка value. Тут важливо пам'ятати, що якщо ми достукуємось до якого-небудь ось такого об'єкта через document query selector чи через який-небудь інший метод, і це, власне, input текстове поле, ми маємо доступ до ось такої властивості value, і ми зараз можемо з вами побачити, власне, як, ну, який буде текстовий контент. Якщо тут пропишу який-небудь контент, натискаю add task, і ми бачимо, власне, цей контент. Якщо пропишу hello, бачу, власне, hello. І, власне, ось цей контент нам і потрібно відобразити тут внизу. Яким чином? А все надзвичайно просто. Ми робимо ось таку річ. По-перше, ми повинні створити li елемент. Давайте створимо. Const li дорівнює document. Наступний метод, який є в цього об'єкта, вбудованого в JavaScript, називається create element. Create element. Як аргумент він приймає назву тега, який потрібно створити. Ми створюємо li тег. Так? Далі, що ми робимо? Ми робимо ось таку махінацію. Беремо ось цей список, навіть не так, не список, а li.innerText дорівнює, і все надзвичайно просто. Input.value, власне, те, що ми прописали. І тепер, ой, value. І тепер беремо лист і використовуємо метод appendChild.appendChild. Зараз це поясню детальніше. Передаю сюди li. Тож давайте подивимось, як воно працюватиме. Зараз повертаємось в наш приклад. І якщо я тут пишу go to the football, що буде зі мною прямо цього вечора, натискаю на add task, і ми бачимо, з'являється ось таке завдання. Пропишемо ще щось, з'являється ще воно. Тепер, щоб ви розуміли, що ми з вами щойно прописали. Дивіться, все дуже просто. Коли ми достукуємось до якого-небудь елемента в HTML через метод document, там, припустимо, get element, навіть не так, давайте query selector, так як ми з вами робили. Query selector. І от ми з вами достукались до якогось селектора. Давайте зараз перевіримо. Це нехай буде ось цей. Ось таким чином, button, так? І коли ми достукуємось до кнопки, ось ми достукались до неї, ми маємо дуже багато різноманітних методів та властивостей, які нам надає ось цей API. Про API таке поняття поговоримо згодом трохи пізніше, але те, що нам надає, власне, вся структура. Натиснемо зараз на крапку і побачимо дуже багато різноманітного всього. Це нам дає JavaScript, це не я придумав, друзі. Це, типу, там, наприклад, inner HTML, inner text, там, append child. Це все, що нам люб'язно дає JavaScript, і ми можемо цим користуватися, щоб, власне, змінювати контент нашого сайту. Саме ці методи і властивості я використав в даному прикладі. Створені моїми руцями тут лише назви змінних: const, button, input, list, тобто я можу їх змінювати, називати як завгодно, так? Проте, якщо говорити про методи та властивості об'єктів, які вбудовані в JavaScript, які вбудовані в браузер, тобто такі як document, ми, власне, повинні використовувати дослівно їх. Тобто query selector, а не query selectors, і не inner texts, а тексти, і append child, а не append child. Одним словом, ви зрозуміли, що я під цим маю на увазі. Знову я забув про цю дурну вкладку. Менше з тим. Добре, але ми зробили тільки частину. Бачите, у нас є, по-перше, ось цей стиль дуже негарний, його потрібно прибрати, і потрібно нам ще додати кнопку delete. Тож давайте, власне, розберемося з цим. Створимо також тут кнопку delete.
const delete button дорівнює. І це в нас буде ось таким самим чином. Лише тут буде button. Button. Все правильно. Button. Далі, нам також потрібно додати цю кнопку, але вже не в лист, не в UL-ку, а в LI. Тому що ми хочемо, щоб в кожному оцьому list-айтемі в тезі LI була наша кнопка. Тому ми так само append child, але вже до LI, а не до листа. І додаємо delete button. Тільки тут ще пропишемо delete button.inner text дорівнює, нехай буде delete. Так, все правильно. Delete. От таким чином. Давайте зараз оновимо. І я от створю який-небудь цей, бачу, і є круто кнопка, і ось цей текст. Далі. Ми повинні прибрати ось цей. Ми можемо, в принципі, прописати to-do list ось таким чином. І прописуємо стиль list style type none. І ми приберемо ось ці негарні кружечки. Супер. Далі давайте пропишемо, що ми пропишемо. Ми хочемо, щоб цей текст був тут в лівому, на початку лівого рядка, а кнопка в кінці рядка. Правильно? На початку лівого рядка. Що я маю на увазі? Менше з тим, ви розумієте, що я маю на увазі. Навіть з невеличким відступом. Тим не менше, як це потрібно зробити? Потрібно прописати який-небудь клас для нашого LI елемента. Тобто він у нас тут. І яким чином ми прописуємо LI.ClassName дорівнює, давайте як ми запишемо, to-do list item. To-do, таким чином, list item. І тепер ми можемо в CSS прописати для нього стилі. Прописуємо ось таким чином. І нехай буде display flex justify content space between. Давайте подивимось, як воно спрацює. Зараз пропишу. І чудово! У нас є одна мінімальна проблемка, яка пов'язана з тим, що я дещо неправильно зробив в попередньому блоці. Дивіться, яка річ. Якщо зараз наведу на цей блок, ми бачимо, що він має 416 пікселів ширини, і він йде. Тобто його контент менше, ніж весь блок. Бачите, блок має в кінці ось ці межі з двох боків сині, і він значно ширший, ніж ось цей інпут і ця кнопка лишень, так? А тепер подивіться на UL. UL якраз так само простягається на 416 пікселів, проте його контент йде до самого кінця, що цілком логічно, бо ми прописали для LI justify content space between. А space between, як бачите, от зараз, коли я наводжу, тут з'являється такий між ними кордон, і він розтягує на максимум два дочірні елементи, які мають, власне, два елементи, які входять в цей flex, одним словом. Ви зрозуміли, сподіваюся. Тепер дивіться. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно, щоб батьківський блок мав 100, щоб весь цей контент повністю заповнив ось цей блок. Яким чином ми можемо цього добитися? Наразі я прописав для інпута 60% ширини. Якщо я пропишу 100%, тоді він займе повністю 100% свого батьківського. Але це не зовсім правильно, бо в нас є кнопка. Кнопка має 66 пікселів ширини. Тому давайте будемо рахувати 67. Тому зробимо наступним чином. Давайте пропишемо ось таку штуку, calc. Ви повинні бути знайомі з цим оператором. Ми з вами, здається, вже його проходили в CSS. Calc 100 мінус 67 пікселів. Що ця функція означає? Вона означає, що ми даємо цьому інпуту 100% його батьківської ширини, тобто 100% так, як є, але відняти 67, тобто на 67 пікселів менше, ніж 100% для того, щоб, власне, помістити тут кнопку, яка має 67 пікселів. Все дуже просто. Чому нараз цього не виходить? А я зараз поясню, тому що ми тут, бачите, зробили такий невеличкий відступ. Якщо ми повернемо кнопку на один ряд з цим інпутом, цей відступ зникне. І бачите, між ними немає вже ніякої різниці. Тому ми можемо зробити ще таку махінацію невеличку, щоб краще контролювати перебіг цих подій, бо я все-таки хочу, щоб між ними був невеличкий відступ. Давайте задамо просто для цього інпута merge and write. Пропишемо, давайте відразу пропишемо тут стилі. Отже, ми прописували для чого? Для ось цього input container, для інпута, так. І input container матиме не 60% ширини, а calc 100% порахувати, мінус. Простим варіантом прописати було б мінус 67 пікселів, тобто ту ширину кнопки, яку ми бачили, проте це не варіант, тому що якщо ми зараз повернемось, цього недостатньо через те, що ці елементи не мають по дефолту box sizing border box. Якщо б я їм прописав ось такий варіант box sizing border box і кнопці так само box sizing
BorderBox, ми бачимо, що вони нормально поміщаються. Все круто, тому що в такому випадку їхні педінги не впливають на ширину цього блоку. Тобто вони не розширюються від своїх педінгів. Проте, якщо в нас бокс-сайзинг все-таки відсутній, тобто не BorderBox, тоді їхні педінги збільшують цей елемент. Тому нам потрібно врахувати і ось ці внутрішні відступи. Бачите, якщо ми зараз йдемо, тут, по-перше, і бордер є в інпута, і педінг, ну, внутрішній. Тобто нам потрібно це все врахувати. І давайте, ну, зараз просто банально подивимось, порахуємо, як це повинно бути. Якщо ми зараз тут з вами пропишемо, давайте, 68, 69, 70, бачимо, 75 підходить, так? Але давайте тоді нехай буде 80, тому що нам потрібно між ними 5 пікселів ширини. Тому давайте пропишемо мінус 80 пікселів. Є круто. І тепер input контейнер. Пропишемо йому ось таку річ. Input контейнер. Зараз яке наше знання? Бачите, input контейнер по боках, ви бачите, вже чітко є по 2,5 пікселі відстані. Тепер можемо зробити яку річ. Можемо, нам потрібно їх розставити. Input в сам край до ліва, кнопку в сам край до права. Я не знаю, чи так можна взагалі говорити українською, тим не менше. І ми робимо яким чином? Все дуже просто. Display flex і justify content space between, який розставляє їх, власне, по боках. Є, супер, те, що треба. І тепер давайте спробуємо створити. І вуаля, прекрасно. Бачите, тепер наші блоки повністю рівноцінні. Отже, далі, що нам можна ще зробити? Виглядає десь так, як тут. Так, прекрасно. Тепер створимо ще варіант. Бачите, все прикольно створюється. Далі. Між LI можна додати в мерджін, тобто, щоб вони не налазили так один на одного. І давайте пропишемо для list, to do list item, пропишемо merging bottom, нехай буде 10 пікселів, споясню, цього буде достатньо. Так, гарно. Добре, рухаємось далі. Що може, що наступне ми повинні зробити? Ага, кнопка повинна мати трошки border radius і бути забарвлена в жовтий колір. Давайте тоді зробимо border radius, нехай буде 5 пікселів. І background color. Ага, це не та кнопка, йой, жах. Так, що тут у нас є? Як вона називається, ця кнопка? Delete button. Давайте пропишемо для неї теж який-небудь клас. Delete button. Або, в принципі, можемо просто всередині ось цього селектора прописати. Ось таким чином. Button. Давайте навіть так, щоб безпосередньо саме... Ні. В принципі, так достатньо. Я не думаю, що у нас там будуть ще які-небудь кнопки. Окей, це все думки в голос. Тим не менше, прописуємо тут для кнопки що? Ага, background color yellow. І також border radius. Border radius, нехай буде 5 пікселів. Давайте подивимось. Є, виглядає гарно. Тільки прибрати цей border, він взагалі не гарний. Border none. Ось таким чином. Є, супер. Додамо ще курсор pointer, бо мене нервує, коли кнопки його не мають. Курсор pointer. Прекрасно, є. Ось таким чином все гарно працює. Тепер наступне наше завдання. Давайте, власне, тепер, що можемо зробити? Давайте ще, коли ми додаємо яке-небудь завдання, оновлюємо так, щоб звідси оцей текст зникав. Яким чином це зробимо в JavaScript? Все надзвичайно просто. Давайте ми знайдемо ось цей наш input і прописуємо тоді в самому кінці input value дорівнює пусто. І тепер, якщо робимо ось таку річ, бачите, воно зникає. Все шикарно, те, що треба. Тепер треба прописати логіку, щоб при натиску на ось цю кнопку у нас зникав ось цей ряд. Яким чином можемо цього добитись? Все дуже просто. Нам потрібно знову ж таки навішати подію кліку на ось цю кнопку. Все, ой-ой, знов та дебільна вкладка на ось цю кнопку. Яким чином? Ми робимо це ось так. В нас є ось цей li, delete button, точніше в нас є, так? І ми прописуємо тут нижче delete button, крапка, add event listener, знову ж таки все повторюється, крапка, click. І давайте пропишемо, передаємо другим параметром функцію анонімно, ви це пам'ятаєте. І давайте зараз зробимо це. Як це зробити? Все дуже просто. В нас є ось цей наш li, ми робили метод append child. А тепер можемо зробити інший метод. Тож ж не li, я плутаюсь трохи. Беремо list.removeChild. Ой-ой, жах. .removeChild. І прибираємо наш ось цей li, який ми щойно створили. І давайте перевіримо, чи спрацює. Повертаємось код. Створюємо який-небудь цей, наше завдання. І видаляємо.
Клас, клас. Все працює так, як ми і цього очікували. Тобто, ось таким чином. Все це, звісно, дуже класно, але давайте ще раз повернемось в наш код і покроково пройдемося, як ми досягли, як ми до цього взагалі дійшли. Отже, дивіться, хочу наголосити, ми з вами можемо створювати теги ось таким чином, можемо створити UL і в ньому LI і прописати тут який-небудь контент. Ось таким чином, звичайно, це може, це допустимо, але ми в даному випадку, коли хочемо створити які-небудь порцію динамічних тегів, динамічної інформації, ми повинні використовувати для цього JavaScript. І ми можемо використовувати вбудовані методи в об'єкт document, такі як createElement і так далі, для того, щоб досягнути цієї мети. Отже, ще раз, покроково. Ми створили прив'язку до HTML тегів за допомогою трьох змінних – constButton, constInput і constList. Достукуючись таким чином за допомогою ось цього об'єкта document, а ми з вами вже проходили тему DOM, за допомогою об'єкта document цих, власне, тегів button, input та to-do list. Вони всі є. Ось тут ми всім дали їм відповідні назви класів. І ми, маючи ці три змінні, починаємо прописувати основну частину нашого коду. По-перше, на п'ятому рядку ми навішуємо на нашу кнопку подію. Ми хочемо, щоб при кліку на цю кнопку відбувалася ось ця подія, викликалася ось ця функція. А що робить ця функція? Першим ділом вона створює елемент LI, для того, щоб ми запхали цей елемент в список. Ми даємо цьому LI клас, точно так само, якби ми прописали з вами ось тут LI, і дали йому клас ось такий, так? Але в даному випадку ми створюємо його динамічно тут. Даємо йому ось такий клас, який ми потім використовуємо успішно ось тут в нашому CSS-файлі. Далі ми створюємо кнопку Delete Button за допомогою знову ж таки методу createElement. Прописуємо для неї текст delete. Наступний рядок ми прописуємо для нашого li текст, який буде відповідним, точно він буде рівним тому, яке буде значення тут в нашому інпуті. Hello, hello, і якщо ми пропишемо add task, тоді, власне, наш li елемент за допомогою ось цього коду на 10-му рядку отримує те саме значення, яке було тут в інпуті. Тобто в li, в властивість inner text, яка, власне, відповідає за текстове наповнення нашого тега, нашого елемента, буде внесене значення з інпута, яке ми тут прописали. Далі ми в список, ось тут ми до нього достукуємось, в оцей список закидаємо в кінець, точно так само, як використовуючи метод масивів push, закидаємо в кінець ось цей li. Все дуже просто. От ми створили цей li, який має відповідний текст до ось цього інпута, hello, hello, в даному випадку, який всередині також має ось цю кнопку, delete button. В принципі, я зараз подивився на код, я думаю, логічніше буде нам трошки поміняти його місцями ось таким чином. Тобто ми спочатку робимо все для нашого li, але ще потім закидаємо готовий li в список. Тобто, знову ж таки, ми li надаємо йому ось такий текст. Давайте навіть так, щоб було трохи гарніше, ми робимо ось таку штуку, отут li нехай буде, відразу прописуємо йому текст. Далі ми створюємо ось цю кнопку. Все, що пояснює з кнопкою буде тут на ось цих трьох рядках. Ми створюємо кнопку, прописуємо для неї так само відповідний текст. Далі закидаємо кнопку в LI до нашого ось цього лист-елемента. Далі закидаємо готовий вже ось цей лист-елемент з текстом і з кнопкою. Закидаємо його в список. Після цього робимо так, щоб інпут-поле мало нульове значення. Тобто не мало вже ніякого значення. І далі ми навішуємо ще одну подію на, власне, delete кнопку для того, щоб видаляти ось цей li зі списку, коли ми на неї натискаємо. Тут дуже важливо розуміти, ось ця, тобто ми в контексті цього говоримо про один li, тобто ось ця delete кнопка прив'язана до li, вона розуміє, про який li йде мова. Саме тому, коли ми натискаємо на неї цю кнопку, список буде пам'ятати, про який конкретно li ми говоримо. Тобто якщо ми зараз от тут пропишемо, нехай буде first task, second task, і давайте нехай буде third task, чому я говорю англійською, навіть не знаю, менше з тим. І якщо я зараз буду виділяти другу таску, вона є прив'язка, тобто ось цей li в даному випадку, якщо ми тут наведемо, мова йде про ось цей li другий, і при натиску на цю кнопку, кнопка знатиме, що потрібно видаляти саме цей LI, тому що ось в цьому контексті мова йде про один ось цей LI, де ми прописуємо
текст для нього, прописуємо кнопку, прописуємо текст для кнопки і так далі. Тому, коли я видалю зараз ось цю кнопку, ми побачимо, що зникає саме друге завдання. Тому що в даному контексті кожного разу, коли ми натискаємо на ось цю кнопку Add Task, ми створюємо новий LI, і всі оці дані будуть взаємопов'язані суто між собою. Тобто не буде такого, що я зараз натисну на ось цей First Task і видалиться третя. Ні, вони всі пов'язані між собою, тому що вони створюються ось тут в контексті створення, в контексті виклику ось цієї функції Callback при кліку на кнопку Add Task. Саме тому, коли я натисну тут, видалиться перше завдання, а не третє. І відповідно видається останнє третє. Ось таким чином працює наш код. Я дуже сподіваюся, що зумів доступно пояснити функціонал ось цього нашого мінімального застосунку. Він хоч дуже простенький, проте це практика. Практика в JavaScript найважливіша. Тепер ви можете приблизно собі уявити, якщо раніше не уявляли, для чого нам потрібен JavaScript. Тому що всі, ну більшість моїх попередніх занять були суто теоретичними, а зараз ви можете на практиці побачити, як ми конкретно використовуємо JavaScript в роботі. Саме тому такі ось мінімальні приклади, такі мінімальні застосунки дуже корисні для того, щоб ви могли набивати собі руку та вдосконалюватись як JavaScript-розробники. Тому я максимально заохочую вас якомога частіше робити ось такі типові завданнячка. Якщо у вас виникли які-небудь запитання чи проблеми при проходженні цього заняття, обов'язково пишіть в коментарях, я постараюсь допомогти вам з усіма вашими питаннями. Також не забувайте про мою електронну пошту. Якщо ви хочете більш індивідуальної допомоги, обов'язково пишіть мені на електронну пошту. Наразі дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!